На Донеччині прикордонники виявили факт незаконного зберігання зброї. Силовики встановили, що громадянин України 2000 року народження у приватному будинку, що розташований у Мар'їнському районі, незаконно зберігав боєприпаси та вибухові речовини. Під час обшуку правоохоронці виявили близько пів кілограму пластиду, дві гранати РГД-5 та запали до них. Працівники Нацполіції вилучили небезпечні предмети для проведення експертизи. За фактом відкрили кримінальну справу за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».